Шановні сміляни, нашому земляку Чухно Андрію Володимировичу 1970 року народження, котрий перебуває на службі в добровольчому формуванні номер 1 територіальної оборони Смілянської міської територіальної громади, потрібна допомога. Нині через деформуючий артроз правого кульшового суглобу 2-3 ступеня чоловік має значні порушення функції опори та ходи. Лікарі радять терміново зробити ендопротезування правого кульшового суглоба. Операція дороговартісна, тож просимо усіх, хто має змогу допомогти, долучитися до збору коштів. Ваша гривня допоможе Андрієві повернутися до повноцінного життя. Кошти можна перерахувати на карту Чухно Андрія Володимировича. Номер карти Приватбанка 5168 7520 1816 3678. Не будьмо байдужими.